Ефір телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Мої вітання. Сьогодні випуску дивіться. Полтавщина – лідер з реалізації пілотного проєкту «Рука допомоги». Полтавщину з робочим візитом відвідав міністр соціальної політики України Андрій Рева. Через непорозуміння із керівництвом холдингу «Астарта Київ» двоє полтавських аграріїв збираються іти з посад генеральних директорів, але вважають незаконним нинішнє відсторонення їх від обов'язків. Команда «Маріуполь» взяла реванш у Ворскли і пройшла до півфіналу Кубку України з футболу. Полтавщина – лідер з реалізації пілотного проєкту «Рука допомоги». Про це сказав міністр соціальної політики України Андрій Рева, який перебував у Полтаві з робочим візитом. Основне завдання програми – допомогти малозабезпеченим родинам та переселенцям працевлаштуватися чи започаткувати власну справу, щоб поліпшити їхній добробут. Реалізують проєкт разом зі Світовим банком. Валентина Жосану – переселенка. Зі сходу України приїхала, коли розпочалася війна. Розповідає, житло знайшла одразу. Працевлаштуватися було складно. Коли почула про пілотний проєкт «Рука допомоги», одразу подала заявку. У мене проєкт производства паст. Пасти з оріхів, оріхи і производства шоколади. Производства шоколади – ремісленний шоколад. Ми договорились з магазинами Києва о тому, що у нас будуть Всім учасникам проєкту, які вирішили розпочати власний бізнес, надають консультативну та юридичну допомогу. За потреби кожен може отримати і допомогу у розробці підприємницької діяльності. Ми сьогодні з вами знаходимося в ситуації, коли ми, реалізуючи цей пілотний проєкт «Рука допомоги» з допомогою Світового банку, витрачаємо кошти не просто для проїдання, тобто для того, щоб людина була ситою один день, два там, чи три, чи тиждень. А для того, щоб створити передумови, щоб кожна людина отримала свою можливість реалізації своїх творчих можливостей. Нині для участі в конкурсі подали 113 заявок. 14 захистили свої бізнес-плани і зареєструвалися як підприємці. Згідно з договорами, їм закуповують матеріали та обладнання для ведення бізнесу. Для цього виділили понад 680 тисяч гривень. У нас на сьогоднішній день 861 особа, які є одержувачами допомоги, як малозабезпечена сім'я, перебувають на обліку в центрі зайнятості. І саме в сказаній категорії інформацію доносили центри зайнятості, базові центри зайнятості. По малозабезпечених підбір учасників відбулося на паритеті 50 на 50. Ну, вперше, я дійсно дякую Андрію Олексійовичу, тому що ми отримали доступ до бази даних. Ми працювали просто з усіма безробітними, як звичайно, але є ті категорії громадян, яким потрібна додаткова опіка, яким потрібна допомога. Реалізація проєкту, знаєте, розвіяла певні міфи. Чомусь, як говорять за малозабезпечених, це говорять, це люди, які малокваліфіковані, які недосвідчені, які не хочуть працювати. Ні, не так. Серед затверджених проєктів – вирощування однорічних і багаторічних культур в теплицях, бройлерів, курей та свиней, виробництво пасти з горіхів та какао-бобів. Реалізують проєкт у трьох областях – Полтавській, Львівській та Харківській. За геопідсумками планують розробити законопроєкт по розповсюдженню цього досвіду і в інших областях України. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. В Україні планують створювати сучасні медичні амбулаторії. Це у рамках реформи первинної медичної допомоги в сільській місцевості. Їх буде близько 1300 по всій території країни. В областях від 40 до 50. Наразі розробляють планування таких лікувально-профілактичних закладів. Є кілька варіантів. Це амбулаторія на одного-двох лікарів із житлом, у ній кабінети лікаря, оглядова, маніпуляційна, перев'язочна. Та амбулаторія групова від 3 до 7 лікарів. На будівництво в бюджет наступного року планують закласти 4 мільярди. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку Лев Парцхаладзе під час робочої поїздки до Полтави. Сьогодні буде на урядовому комітеті прийнята постанова про розподілу коштів, як вони будуть розподілятися. Вероятно, буде розподілятися на обласні адміністрації, і вони будуть, обласна адміністрація повинна составити мережу. І ми виділяємо ці гроші з розподілення, щоб обласна адміністрація напряму потім могла фінансувати. Или это будет в ВТГ, или это будет в каком-то населенном пункте.
Двоє полтавських аграріїв розпочали публічну суперечку із власником основної частки пакету акцій їхніх компаній. Через непорозуміння із керівництвом холдингу «Астарта Київ» Віктор Скочко та Олександр Коваленко збираються іти з посад генеральних директорів. Але вважають незаконним нинішнє відсторонення їх від обов'язків. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Директор, я знаю. Я депутат обласної ради. Охоронець в офісі агрофірми імені Довженка повідомляє генеральному директорові, що пускати його заборонено. Хоча фізично не перешкоджає Вікторові Скочку пройти. Аграрій розповідає, після нового року збирався іти з посади. Нещодавно пішов у відпустку, а потім на лікарняний. Тим часом його відсторонили від виконання обов'язків генерального директора. Почався активний тиск на мене, як на директора. Невідомо, як зібралися збори учасників товариства. Вони невідомо, коли і де підписали протокол, внесли зміни до єдиного державного реєстру. У подібній ситуації опинився й генеральний директор товариства «Добробут», депутат обласної ради Олександр Коваленко. Основні пакети акцій, очолюваних ними агропідприємств, належать агропромхолдингу «Астарта Київ». Полтавські керівники незадоволені політикою мажоритарного акціонера протягом останніх 3 років, що призвело до скорочення працівників та закриття кількох напрямів діяльності. Також аграріям не подобається ліквідація багатьох функцій генеральних директорів. Мовляв, це унеможливило вплив на управління товариствами. Якщо ви мали б повноваження повноцінні і працювали, мабуть, таких би рішень не приймали. Ну, коли у вас ці повноваження забирають, а до вас звертаються директори, керуючі люди, і у вас немає можливості впливати на ситуацію, яка погіршиться з кожним днем, як би ви поступили? Це останній крок був. Але піти хочуть на законних підставах, каже Віктор Скочко. Він та Олександр Коваленко публічно заявили про порушення своїх прав. У суді збираються довести. Контракти, на які їх перевели напередодні, є незаконними, а збори, на яких їх відсторонили від займаних посад, провели з порушеннями. За день до проведення зборів колективу, назвемо їх так, були проведені загальні збори в місті Києві. Хоча це є явне порушення статуту, тому що статут передбачає проведення загальних зборів виключно за адресою місця знаходження товариства. На старт, маючи 97%, вона, звісно, мала право провести ці загальні збори, але при цьому вона мала пройти певну процедуру. Збори в Києві – реакція на форс-мажорну ситуацію, пояснює директор з юридичних питань холдингу «Астарта Київ» Лілія Тімакіна. На підставі статті 99 Цивільного кодексу України і згідно з роз'ясненнями Конституційного суду, власник підприємства в будь-який момент може припинити повноваження або відсторонити, або в інший спосіб усунути виконавчий орган, який порушує права та інтереси. Представниця агрохолдингу «Астарта Київ» каже, Віктор Скочко та Олександр Коваленко хочуть отримати завищені суми за свої частки у підприємствах. Від цих двох керівників пішли заклики про виділ і про погрози. Якщо ви нам не заплатите ту частину, яку ми маємо на увазі, яку ми хочемо за свою частку, незважаючи на те, що була проведена оцінка, надана ця оцінка, були вчинені погрози. Обидві сторони конфлікту кажуть, чекають на справедливе рішення суду. Чергові загальні збори у агрофірмі імені Довженка та Добробуті призначили на 2 грудня. Про ці засідання генеральних директорів офіційно повідомили. Ірина Соляник, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини. Суддя Лариса Гольник пояснила, чому публічно заявила у соцмережі про напад на себе відразу. Вони з чоловіком боялися, що до приїзду поліції невідомі повернуться, аби знову напасти або забрати свої велосипеди. Правоохоронці ж на місце події потрапили пізніше через плутанину із назвою парку, де сталася подія. Напад розслідують за статтею хуліганство. Суддя Октябрського районного суду Полтави Лариса Гольник та її чоловік Ігор Гавриленко взяли участь у слідчому експерименті. Постраждала нині на лікарняному та з охороною.
Слідчими проводяться необхідні слідчі дії. Звичайно, ми щось озвучувати не можемо, ну, дійсно розглядається кілька версій, безумовно. Але єдине мене дуже турбує, щоб слідство не загальмувалося. Ми усвідомлюємо, що ми будемо почуватися в повній безпеці, коли будуть встановлені саме можливі організатори і замовники цього злочину. За корупцію засудили колишнього начальника управління ДАІ Полтавщини. Петру Блажівському Полтавський Октябрський районний суд виніс вирок – 7 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах влади. Також прийняли рішення про конфіскацію особистого майна екс-чиновника та позбавлення його звання полковник міліції. Про це повідомили на офіційному порталі Октябрського районного суду Полтави. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», наразі Петро Блажівський переховується у родичів в Криму. Жителі будинку, що на вулиці Грушевського, 14 у Полтаві, проти встановлення загальнобудинкового лічильника газу. Індивідуальні прилади, за словами мешканки Наталії Гордієнко, підприємство «Полтавагаз» встановлювати не буде. 15 споживачів цього будинку, які сплачують за користування газом втричі більше, планують звернутися до суду. Зої Шахбазові за користування газом збільшили нарахування майже втричі. Якщо жінка раніше сплачувала 118 гривень за місяць, то нині 318. Якщо в кого лічильники нема, вони повинні брати одну і ту ж суму з кожного чоловіка. Тобто вона загальна йде? Вона повинна йти загальна. На Грушевського 5, вони теж відказалися від лічильника, але вони платять стару суму. Наталія Гордієнко каже, тих мешканців, які були проти встановлення загальнобудинкового лічильника, змусили підписати заяву про відмову. Їм же почали нараховувати більші суми за спожитий газ. Прийшли листи оцим мешканцям, які були там, і попали до них у той список, хто був на бесіді керівництва в кабінеті, в якому написано було, що наразі відмови від загальнобудинкового лічильника, ви будете сплачувати згідно якогось там їхнього правила додатку 10, тепер тариф вони не увеличили, вони збільшили норму споживання і виставили платіжку за одну особу 68 гривень. За словами прес-секретаря ПАТ «Полтавагаз» Ольги Левченко, є перелік багатоповерхівок у Полтаві, на які мають бути встановлені загальнобудинкові лічильники. Будинок на вулиці Грушевського, 14 – один із них. В даному випадку, якщо даний будинок стоїть в переліку будинків на встановлення загальнобудинкового лічильнику, то споживачі мають можливість встановити індивідуальні за власні кошти або інші джерела, не заборонені законодавством України. «Полтавагаз», на жаль, не має в даному випадку можливості встановити індивідуальні лічильники. Ольга Левченко каже, те, що людям збільшили суми за користування газом – законно. Підставою для цього є офіційна відмова споживача від загальнобудинкового лічильника. В кодексі ГРМ чітко зазначено, що якщо побутовий споживач, який не забезпечений індивідуальним або загальнобудинковим лічильником газу, відмовляється від його встановлення за кошти оператора ГРМ, тобто «Полтавагаза», то розрахунки по спожитому таким споживачам газу розраховується за граничними об'ємами споживання природного газу, вказаними у додатку 15 до кодексу ГРМ. Голова правління ОСББ «Алмазний», що на вулиці Грушевського, 14, Руслан Оріховський, спирається на закон про порушення прав споживачів. Каже, якщо не встановлять індивідуальні лічильники газу, разом із іншими скаржниками буде звертатися до суду. Ми готуємо позов на цю організацію з певною вимогою. По-перше, відмінити підвищення, необґрунтоване, я вважаю, підвищення тарифу саме 15 мешканцям нашого будинку. От. І, відповідно, будемо звертатись про те, щоб встановили в кожну квартиру індивідуальний лічильник газу. Нам не потрібно загальнобудинковий. Загалом за 2017 рік у Полтаві встановили 11 тисяч індивідуальних лічильників газу. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині нагородили лауреатів обласної премії імені Володимира Степанюка та переможців конкурсу студентських наукових робіт від студентського самоврядування до самоврядування громад. Премію імені Степанюка заснувала обласна рада, щоб залучити учнів та студентів до поглибленого вивчення життєвого шляху письменників-земляків. Цього року конкурс присвятили 150-річчю від дня народження Миколи Дмитрієва. В конкурсі я брала участь з темою «Організація роботи керівників об'єднаних територіальних громад, спрямований на вибір молоді педагогічної професії» на прикладі Білоцерківської сільської та Семенівської селищної ОТГ. Чому саме ця робота? Тому що професія педагога – це престижно, це дійсно цікаво. Номінація «Наукова робота» і «Творча робота». Ми – члени журі, представники громадськості, науковці, журналісти, котрі щоразу присутні під час проведення літературного конкурсу, хочемо зауважити, що з року в рік рівень наукових досліджень учасників конкурсу і рівень їх художньої майстерності дітей зростає. Головну ялинку країни цього року до столиці привезе вітчизняний вантажний автомобіль «КРАС». Для транспортування 30-метрової ялинки ця вантажівка підійшла найбільше, говорить заступник директора з нової техніки ПрАТ «Автокрас» Сергій Дунь. За його словами, такі вантажівки підходять для роботи у різних кліматичних умовах і на дорогах складного рельєфу місцевості. 29 листопада автомобіль вирушив у дорогу. У Києві до машини доєднають спеціальний причіп, і КРАЗ має доїхати до лісництва на Прикарпатті, де росте ялинка. Нагадаємо, головну ялинку столиці планують встановити біля Софії Київської. Дерево прикрасять метровими ліхтарями, які триматимуть на канатах, іграшками та гірляндами. Загалом на свято планують витратити 27 мільйонів гривень. Ця ялинка виросла в вкрай складних умовах, і доступ до неї обмежений, і нема там транспортних шляхів. Автомобіль КРАЗ цієї моделі може як по дорогам загального користування рухатись, так і по дорогам місцевого значення, ґрунтовим, і по бездоріжжю навіть. І він може під'їхати до об'єкта з необхідної сторони і може виконати задачу і вивезти звідти ялинку на дороги загального користування і доставити далеко, до Києва. Перший раз за всю життя таке. Дуже відповідально, я розумію, привезти головну ялинку. Я думаю, що автокрас справиться з будь-яким заданням. Машина крас надіжна і не підведе. Команда «Маріуполь» взяла реванш у Ворскли і прийшла до півфіналу Кубку України з футболу. У середу ввечері полтавці приймали гостей з Донеччини. Три дні тому команди грали у чемпіонаті України. Тоді підопічні Сачка мінімально перемогли. Активніше розпочали її кубкову зустріч, напрацювали на швидкий гол. Подачу Пердути на дальну стійку перехопив Кулач. Вдарив головою і відкрив рахунок. Команда Бабича відігралася ще до перерви. Забив Борячук. Ворскла не втримала нічию. На 77-й хвилині команду гостей вперед вивів Тотовицький. 1-2. Далі боротися за кубок йдуть маріупольці. Якщо початок ігри у нас вдавалось, в принципі, ігра в цілому неплохая по самодачі, по желанню. Больших питань у мене к ребятам нет. Но индивидуальное мастерство отдельных футболистов оставляет желать лучшего. И меня беспокоит то, что одни и те же ошибки допускаются. На цьому все. Вдячна за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, дощ, вдень сильний. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, а вдень 4-9 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 1-3 тепла, а вдень 6-8 вище 0.